Кінці-кінці, ви знаєте, які рік іде? Чому коза у нас? Якщо не знаєте, то розказую рік кози і барана. Барана не знайшла, а коза рядом. Тому я вам всіх бажаю наступного року, щоб всі знайшли свою козу і свого козла. Щоб у всіх було на парі кожної тварі. Дідусю, не йдіть, нас через 10 хвилин власне автостанції відправка на літаку килимі. Нас чекають... Я нікуди не поїду. Дідусю, нас чекають інші діти і дорослі в інших містах і селах. Вони чекають розваг, солодощі. До речі, дідусю, солодощі можуть пропасти. Я розумію, спікуємо, що все добре, але будеш вами. Я чути нікуди не поїду, тому що будеш вами самі найкмітливіші, самі найрозумніші, самі найвикованіші дівчата. Я вже мовчу про дорослі. Самі гостинні, самі щедрі, добрі і чисті люди на всій планеті Земля. Але ж що я скажу начальству? Перенеси їм факс. Що Дід Мороз захворів, у нього піднялась температура в зв'язку з тим, що на вулиці температура повітря опустилася, як говорив один відомий геройський. І взагалі, скажімо, дійди до твою, я поспілкуюся з нашими шановними бухгалтерами. Добре, Дід Мороз, добре. Так, ну, а ми з вами, добрий вечір вам, з новим роком вас, щастя вам! Біжу, дідуню, біжу!